«Маграфське закляття», «Шинкарка» та «Енеїда». У новому сезоні трупа драматичного театру підготувала для глядачів 7 прем'єр, серед яких комедії, музична фантазія і навіть містична драма. Анна Мальцева зазирнула за лаштунки та дізналася, як актори готуються до вистави, яку маріупольці побачать вже цієї суботи. Дуже проста історія на дві дії. Так працівники театру називають одну з цьогорічних прем'єр – «Мир вашому дому». Основою для п'єси став цикл оповідань Шолома Лейхама про молочника Тев'є. Вистава кумедна та водночас повчальна, розповідає Артур Войцеховський. Він грає роль родича головного героя. Дуже подобається працювати з цим матеріалом, тому що в ньому піднімаються достатньо актуальні завжди якісь питання о том, як знайти своє місце в житті. Вони сталкиваються з якимись шаблонами рішень, але в итоге їх серце, їх любов, їх попытка знайти Бога в путі приводить їх к тим рішенням, яких вони не предполагали. П'єса створена у дусі реалістичного театру, мінімум декорацій та максимум акторської гри. Ця історія про українців, росіян та євреїв, їх пошуки спільної мови, розповідає режисер-постановник Анатолій Левченко. Вистава називається «Мир вашому дому» саме тому, що ми сподіваємося, що ми можемо знайти спільну мову і маємо її шукати. Ну і головне, мабуть, те, що ця п'єса за оповіданнями Шолома Лейхема написана Григорієм Гориним, а це дуже чудова мова сценічна, це барви єврейського гумору, колориту. Цього року на сцені маріупольці побачать нових акторів. Крім того, репертуар театру поповнять вистави українською мовою. Розуміємо, що залишившись одними в цілій області, ми просто зобов'язані взяти на себе обслуговування людей, у яких українська мова – це рідна мова. И поэтому этот репертуар будет появляться, он будет наращиваться. Об этом пеклуется не одна особа, а весь театр, весь коллектив. У міжсезоння театр провів 11 вистав, зокрема в інших містах України. Анна Мальцева, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».